Пацани, ми починаємо. Отже, друзі, у нас наступний поєдинок розпочався в рамках Adidas Football Cup 2024. Ось погляньте, друзі, як у нас цей матч розпочинається. Команда Zero виходить на майданчик після того, як перепочила команда після свого минулого поєдинку. Лише кілька хвилин. Ось наступний матч в суперниках. В суперниках Adidas. По ходу перерви поглянув я швиденько у чат. Болівальники там запитували, де ж Adidas. Коли грає Adidas, ось, будь ласка, команда Adidas. Це команда, яка забиває швидкий м'яч. Але, друзі, швидко вона пропускає, команда Adidas. Суперник Zero не залишає поза власною увагою те, що суперник швидко піймав, забив свій гол. Наступна ж атака, і в нас зрівнено рахунок. Давайте вже відзначати, зрівнює рахунок у складі колективу Zero. 11-й номер Юрій Бугирук. Саме йому вдається цей точний удар з правої ноги, удар низом. Отже, наступний матч, який ми транслюємо, четвертий поєдинок Zero Adidas. 1-1. 1-1 впродовж першої хвилини поєдинку. Два м'ячі вдається провести нашим учасникам. У складі Adidas теж, давайте швидесенько, Григорій Маркарян забивав. Це вже його черговий гол у цьому турнірі. Ну а зараз, друзі, зараз неприємна в нас пауза, оскільки ушкодження зазнає один із гравців колективу Adidas. Другий номер Кирило Лавров, друзі, він опинився на газоні і навіть медична допомога необхідна для цього гравця, для одного з важливих гравців Adidas. Ну, судячи з того матчу, який раніше команда проводила. Ну і далі ще Богдан Штика. Богдан Штика, друзі, теж на газоні. І представнику Zero необхідна допомога. Дуже-дуже прикрий момент. У нас така сьогодні дружня атмосфера на цьому турнірі. Але і, звичайно, не без боротьби. І, на жаль, не без ушкоджень. Дивимося, що Лаврову навіть і партнери, і суперники допомагають покинути межі поля. І Богдан Штика теж він отримував допомогу від лікаря. І теж поза грою лідер команди Zero. Неприємний момент на перших хвилинах. Гра відновлюватиметься із того, що штрафний буде розігрувати колектив Adidas. Давайте, друзі, повернемося ще на початок цього епізоду, який відбувся, власне, з чим пов'язані оці дві травми Штика. Він влучив у суперника, намагався пробити по воротах Штика, але натомість по Лаврову влучив і самому дісталося. І Лавров травми зазнав. Богдан Штика, той гравець, який у минулому матчі проти Wild West скільки забив? Забив 4 голи свого Zero. Сьомий номер Штика. Лавров, якщо говорити про гравця Adidas, то у матчі теж проти Wild West, здається, забивав. І ми відзначали той гол як один із таких найбільш примітних станом на туші секунду. Але гра відновлюється після тих моментів із травмами. Вже спостерігатимемо за безпосередньо грою. 1-1, нагадаю. Впродовж першої хвилини було забито два м'ячі.
Оптика наніс травми супернику і сам зазнав пошкодження. Отже, голкіпер Zero вибивав м'яча. Обидві команди вже виступали, але давайте теж швидесенько із складами. Отже, 11-й номер у складі Zero. Нагадаю, забивав він Юрій Бугарук, 11-й номер. 8-й Єгор Кириченко, 7-й Богдан Штика. Голкіпер, 4-й номер Богдан Хомченко. 2-й номер Владислав Ткач, 5-й Ілля Бадрак, 3-й Павло Дорошкевич, 6-й Владислав Боровик, 10-й номер Дмитро Давидюк і номер 9-й Мирослав Ковальов. Адідаслер, голкіпер Богдан... Адідаслер, не голкіпер, даруйте, просто 13-й, значаємо номер, Богдан Примак, без номеру Максим Лисенко, 2-й Кирило Лавров, 5-й Денис Попов, 7-й Григорій Маркарян, номер 4-й Микита Ланток, 6-й Денис Чумаков, 3-й Антон Кушнір, 8-й Ілля Островерх, 9-й Андрій Лук'янець і номер 11-й це Владислав Леш. Прямо зараз 5-та хвилина триває і Адідаслер із м'ячем на своїй половині поля. Маркарян для Адідаслера розігрує аут і пробиває насправді непогано, так потужно приклався з правої. Автор забитого м'яча, нагадаю, у ворота Zero. Маркарян у цьому матчі зараз розминувся м'яч з ближньою дев'яткою, вводить кіпер від воріт Страж Zero, одразу ж до чужої штрафної площі, в напрямку п'ятірки, все-таки не дотягнувся 5-й номер Zero до м'яча. І Адідаслер від свого голкіпера. Так, зараз, друзі, дивимося в чат. По-моєму, там якесь ще питання було дещо раніше. Так, було питання з приводу трансляції. І Саїр не підмічав один із глядачів, те, що цей турнір проходить на двох майданчиках. Трансляція ведеться з одного поля, ось саме з цього, на якому ми з вами зараз перебуваємо. Представники двох міст між собою зустрічаються, кияни Zero та команда Адідаслер, нагадаю, одесити плюс троє полтавчан у складі. Блакитно-білих Адідаслер прямо зараз від нас по праву руку, видно суперник біло-чорний Zero по ліву руку від нас. Два швидкі голи на старті матчу впродовж першої хвилини. Маркарян відкриває рахунок, Адідаслер виходить вперед, але Zero зрівнює, забиває. Бугарук вибиває вперед, 10-й номер Zero м'яча, Дмитро Давидюк, м'яч поза грою і від голкіпера Адідаслер. Зараз атака від команди біло-чорних, 5-й номер Zero, є підтримка лівіше, зараз намагається відкинути м'яч в лучову суперника, але й дістається, друзі, п'ятірці Zero. Вже це буде ще одне ушкодження по ходу цього поєдинку. Ілля Бадрак. Ходять партнери. Бадрак на газоні. М'яч виходив за бокову і розігруватиме Zero цей аут. Але зараз необхідно ще з'ясувати, друзі, ще одна травма по ходу цього протистояння. Що ж відбувається? Третя травма по ходу першого тайму. Другий із гравців Zero травмується, Штика, а зараз і 5-й номер Ілля Бадрак. Гра відновлюється і з ауту розігрують біло-чорні. Передача в напрямку Юрія Бугарука, грає по ньому суперник успішно. Атака від одеситів до полтавчан, але зараз на виході вдало Богдан Хомченко. Хомченко. І одержує від нього м'яча Бугарук. Бугарук розводить руками. Арбітер фіксує порушення правил. Чуємо, що незадоволений Юрій Бугарук. Намагається він донести до арбітра, що вже не вперше порушують правила суперники у блакитно-чорній формі. Рефері призначається і штрафний. Подивимося, як Бугарук його виконає. Бугарук. Юрій з правої ноги, чекаємо на свисток арбітра. Можна розігрувати. Бугарук низом до штрафного майданчика. М'яч прокотився володіннями кіпера Адідаслер. І врешті
зараз вже низом віддає цю передачу від воріт. На п'ятого номера Дідаслер був пас, далі йде переведення на Григорія Маркаряна. Маркарян праворуч. Теж важливо буде, друзі, дивитися і підмічати, у разі чого, як без своїх лідерів гратимуть команди. Зеро, зокрема, без Штики, Дідаслер без Лаврова. Обидва показували, що здатні приносити результат, долучатися до звитяг. Зараз контратака може вийти у Зеро, віддає шостий номер, але тільки в напрямку вісімки. Ось ця передача. П'ятий номер Дідаслер прикриває м'яча спиною. І ось там боротьбу йшов суперник, і власник Дідаслер не дуже задоволеним був, те, що поштовхував його опонент. Закидання. Проходить закидання на Лещенка. Лещенко із гострого кута, із правої намагається пробити по воротах. Гетько за грою і знову таки від голкіпер. Команда Зеро. 1-1, друзі, і знову таки не тільки без ушкоджень, ми йдемо першим таймом. Вистачає у нас і апеляції, теж на цьому будемо зараз концентрувати увагу, адже хто знає, як у подальшому себе поведуть команди. Зараз ще одне зіткнення відбувається. Прикро, що і такого теж багато відбувається у нас по ходу першого тайму. На перші вже й матчі теж будемо про це говорити. Проводять обидві команди свої в рамках Adidas Football Cup 2024. Якби, звісно, були на постійних навантаженнях ігрових, то, можливо, б десь і здавалося б відновлюватися пошвидше. Але й, на щастя, ті гравці, які раніше зазнавали травм, вони теж відновлюються і повертаються вже по ходу першого тайму до гри. Зараз ми говоримо в цьому контексті про Лаврова зі стану Дідаслер. Він повертається на поле, мається захищатися про другого номера суперників, але ткач сам помиляється, вже партнер Лаврова підхоплює під п'ятим номером, доходить до чужої штрафної площі, зупиняється, і ось тут уже у відбір шостий номер суперників вступає Владислав Боровик. М'яч за боковою лінією йде, розіграша, от удар по воротах, заблоковано, і тут не було б цього блокування. Цікаво, якби там далі м'яч йшов після удару Лещенка, відповідь, і не менш гостро після зворотньої атаки від Зеро. Удар відбувається від Юрія Бугерука, виручає голкіпер команду Дідаслер. Ваут м'яча ногою вибив, кіпер Бугерук із ним розіграє, а от партнер під шостим номером. Бугерук розвернувся, повернув і далі вже в штрафній площі номер 6. Має місце деякі контакти з суперником, вибачаються один перед одним. Це позитивний сигнал, вибачається один перед одним гравці обидвох команд. Шостий номер Зеро Борових і Владислав Лещенко із Дідаслер. Перший тайм, і боротьби ще тільки додаватиметься в нас по ходу наступних протистоянь. Точніше, по ходу навіть і другого тайму. Зокрема, по ходу другого тайму удар від Маркаряна за межі штрафної площі. На його місці голкіпер команди Зеро кидає. Кіпер, і зараз доходить м'яч до номера 2. Тач бере на себе ініціативу. Лавров підсікає, хоче до штрафної площі. Є момент, друзі, гол. Гол від команди Дідаслер. Приходить друге взяття воріт на 13-й хвилині. Ближче до перерви у нас другий гол забито. Дідаслер веде, це 2-1. Лавров, друзі, ось і, будь ласка, повернення на поле цього гравця. Лавров повертається. Яку цукерочку він зараз видає до штрафної площі. М'яко над суперниками з лівої ноги. М'яча підсік. Наче ось так взяв і вклав до них партнера м'яча Лавров. Хочеться і асист відмітити. Ну і гол, так, 2-1. 2-1 на користь Дідаслер у матчі із Зеро. І Маркарян, до речі, робить дубль у складі одеситів та полтавчан. Станом на цю хвилину Маркаряна. Зараз він у центрі. Маркарян бере на себе суперника. Обіграти не вдається. Ну і Зеро, ткач іде. Ткач розвертає в центр. М'яч не доходить до десятки. Передачі Владислава Ткача. До Давидюка не доходив. Другий темп атаки. Вісімка намагається проти двох тут йти і просуватися з м'ячем у ногах, вийти на удар. Відбиваються
там яка було вибито куди подалі командою Adidasler. Наступна атака від Zero. 1-2. 1-2, друзі. Zero Adidasler. Давайте в нашому чаті теж підтримувати команду, за яку ви вболіваєте. Гарячий перший тайм, результативний перший тайм. Багато боротьби, заведені обидві команди. Та й врешті до перерви. Менше хвилини. Можливо, щось ще арбітер компенсує. Ну, я думаю, так, бо все-таки були у нас паузи. На жаль, відразу кілька ушкоджень. Троє гравців отримали травми по ходу першої 15 хвилинки. І тепер уже у складі Adidasler повертається Лавров, але цього не сказати про Zero. Два гравці зазнавали ушкоджень, жоден із них не повертається. Партнери виступають без двох своїх важливих виконавців. Зараз стандарт готовий, розігрує Zero, м'яч на лівій нозі, простріл, друзі, ткач не встигає завершити цю атаку ударом по воротах, замкнути простріл низом. Чи ж лунає сигнал від арбітра, ми йдемо на перерву за рахунку 2-1 на користь Adidasler. Двічі забиває Маркарян і Adidasler попереду матчі зараз 2-1. Тебе тільки онлайн-трансляція йде, чи просто запис? А, зі звуком, з усім, так? Так як у нас? Треба варто бігти. Саныч, ти ще перший тайм? Ще будете відпочивати чи ні? Друзі, повертаємося на поле. Другий тайм розпочався. Zero проти Adidasler. 2-1 наразі веде у нас команда у блакитно-чорних кольорах.
з мінімальним гандикапом на користь одеситів та полтавчан у матчі проти одного з учасників цього турніру, який представляє місто Київ, біло-чорний Зеро, кияни. 1-2 вони програють. Шудесенько, пригадуємо те, що ми з вами побачили до перерви, а насправді багато чого відбулося у першому таймі. Звісно, в першу чергу цілий ряд травм, 3 ушкодження в складі обидвох команд, одне в одеситів та полтавчан, одне в 2, дарують 2, відповідно, у киян. Здоров'я усім гравцям та й в цілому, щоб обходилося без травм у ході і цього другого тайму, і в цілому у ході наступних поєдинків. Тож на першій хвилині було забито відразу 2 м'ячі. Вперед виривався Аді Даслер, відзначався Маркарян, 7-й номер у складі Аді Даслер. Втім, Юрій Бугирук зі стану колективу Зеро зрівнював уже при наступному підході, забивав 11-й номер. Ну а дочекалися ми другого голу вже тільки з появою Лаврова у стані Аді Даслер. Він зазнав травми, отримував допомогу, взагалі з допомогою тільки покинув межі поля, але потім повернувся. Зараз, друзі, ще один гол. Старт ще другого тайму, забиває третій гол свій, команда Аді Даслер. 3-1 Аді Даслер проти Зеро. Андрій Лук'янець із центру наносить цього точного удару і, як бачимо, присвячує комусь цей свій забитий м'яч. Андрій Лук'янець надсилає це сердечко в камеру. 3-1 Аді Даслер, Зеро. Мається зі стартом другого тайму ще додавати команда Аді Даслер. Було це помітно після стартового свистка у другій половині зустрічі. І це все, як бачимо, виливається в третій забитий гол. Маркаря намагається вже більше розігрувати на власній, точно нікуди поспішати Аді Даслер. Перевага, звісно, більш комфортна. 2 м'ячі, 3-1. По голкіпера тим часом Зеро. Кидання від стража для Бугарука. Захищається Лавров. Навіть проти двох суперників захищається. Вибиває ще й так, що м'яч у межах поля перебував. Зараз таки вихід за бокову і відбудеться розіграш ауту. Невеличка пауза у нас. Розіграє з лівої бровки Аді Даслер аут. Маркарян, друзі, Маркарян прикладається із центрального кола. Хто міг подумати, із центру поля удар. Ось настільки впевнений у собі цей гравець команди Аді Даслер. 7-й номер Григорій Маркарян пробиває з центрального кола. Ну, якби тут влетіло, то влетіло б так влетіло. Це точно, здається, був би претендент на найкращий гол цього турніру. Але дещо не влучає в ближню дев'ятку Маркарян. Зараз він з м'ячем уже на своїй половині відпасовує для Лаврова. Маркарян. Закидання. І є удар. Лаштується. Теж здорово зараз Лещенко. Лаштується. Пробиває першим дотиком. Друг голкіпера. М'яч ішов. І черговий поєдинок проводить, зокрема, Аді Даслер. Можемо говорити про те, що ось кілька гравців виділяються у складі цієї команди. Я думаю, теж ви прекрасно розумієте, про кого зараз піде мова. І з огляду на результативність, відповідно, вплив на кінцевий результат, з огляду і на ті моменти, які відбуваються, звісно, і про Лаврова, і про Лещенка, і про Маркаряна мова. Це якщо говорити про Аді Даслер. Той матч, який видавав Зеро, ми вже відзначали цього гравця, 7-й номер, і вболівальників стільки зібрав 7-й номер Зеро у цій трансляції Богдан Штика. Але, на жаль, ще на старті зустрічі саме Богдан Штика б'є правою ногою суперника, і суперника травмує, і сам ще й зазнає ушкодження без Богдана Штики. Важко Зеро, і от попереду мало чого взагалі можна запропонувати. Бугирук
м'яча не зберігає. Зараз Маркарян віддає на Лещенка, Лещенко лівіше, Лаврову не йдуть вдвох, удар голкіпер перед собою. Встигає м'яча після зафіксувати цей кіпер Богдан Комченко і зараз вибігає. Зараз вибігає, п'ятий номер проходить один в один Лаврова, номер п'ятий Ілля Бадра, далі м'яч у вже штрафній площі і другий номер ткач зі стану зеро іде до кутової позначки. Розіграш кутового, він вроді перехоплений, згодом четвірка, ну вже до таких деяких ігрових хитрощів прибігав четвертий номер команди Адідаслер. Ось і талант намагався влучити в суперника, а от заробити для свого колективу, але не вдалося. Натомість із бровки трохи так небезпечно пробиває суперник, але й гострий кут, і все-таки важко було ткачу влучити, ткач не поцілив. Я чув знову таки четвертого номера Адідаслер. І віддає четвірка Лантух для партнера, який поки притримує. П'ятий номер Денис Попов розпорядився м'ячем на Лещенка. Той лівіший і знову Лавров. Тут у лівій бровці починає фінтити і його затримує суперник. Це порушення правил. І, друзі, жовта картка у нас показана. Навіть ось так, друзі, навіть другий номер зеро. Ткач одержує жовте світло від арбітра за фол у правому своєму фланзі проти Лаврова. Відповідно, точно на станом цю секунду без свого другого номера команда Zero. Нагадаю, що на дві хвилини вилучено другого номера Zero після жовтої картки. У нас і по ходу фактично кожного з поєдинків теж арбітри міняються, і насправді, якщо брати минулі поєдинки, то десь там теж були моменти, які могли претендувати на жовту картку для одного із гравців, але ж ми всі розуміємо, що сьогодні представники з різних міст України в рамках Adidas Football Cup 2024 збираються, аби так провести свій черговий турнір, між собою виявити переможця ось в такому форматі, але й знову таки ця дружня атмосфера, товариська атмосфера, вона панує. Арбітри десь теж це розуміють і можуть десь закрити очі на якийсь фол, який би біг теоретично претендувати на жовте світло. Але ось в світній зустрічі ткач проти Лаврова і вказує рефері жовте світло. Певний час уже в чотирьох польових, плюс голкіпер грає зеро. Суперникам поки не вдається дотиснути, поки в більшості Адідаслер. 3-1 команда веде. Ми говорили про те, що є така певна комфортна перевага в ті два взяття воріт, але і такий унікальний шанс після особливого, навіть можна сказати, моменту, який у нас відбувся, адже ось саме у поєдинках, які транслюються, та жовта для ткача, це було перше жовте світло за всі ті матчі, які вже ми з вами побачили. Зараз може бути момент, є удар по воротах, вбігає на дальню партнер, але Лавров вирішує завдати тут удару. Це м'яч повз ворота, Лавров не влучив. І кіпер Богдан Хомченко жене партнерів уперед, зокрема Бугерука, можливо, зараз для Бугерука. І йде передача у правий фланг для Бугерука. Мчить випередити свого опонента номер 5 Денис Попов. І зрештою він проскочив повз м'яч, але м'яч у Адідаслер. Суперник теж не зіграв після передачі голкіпера Бугерук. Ж Адідаслер з м'ячем, Лещенко виконує переведення ліворуч для Лаврова. Лавров перед ним шостий номер, Лавров. Лавров м'яча тримає, назад відпасовує. Центральне коло партнер, низом виставив ногу суперник. І зараз спробувати контратаку для Адідаслер. Десятка грає, друзі, м'яч не доходить. Ось тут для Лаврова відразу ж. Тим Богдан Комченко вийшов. М'яч у карній зоні, йде на голкіпера. Бугерук, друзі, на газоні. Голкіпер команди Адідаслер, і рефері таки цю атаку зупинить, зокрема Бугерука, який з таким от просто тараном зараз намагався протиснути суперника, кіпера, зокрема. Рефері фіксує порушення, а зараз
чуємо, друзі, знову ми арбітра. Рефері там хтось із гравців усно поки попереджує. Як бачимо, з емоціями рефері, звісно, відчуває ось цю нотку боротьби та емоцій. Фоліф теж і свою роботу виконує пан арбітр. Не обходиться не тільки без гірчишників, але й доводиться усно розмовляти, бо певні моменти команди зустрічають із емоціями. Зараз в штрафній площі може бути. Гол, друзі, забиває команда 0. Ось триває у нас хвилина 27 в цьому матчі. 0 вдається зменшити різницю до мінімальної. Рахунок стає 2-3, друзі, 0. І на хвилині 27, друге взяття воріт від біло-чорних. Від команди, від одного з учасників цього турніру, який представляє місто Київ. 2-3, друзі. 0. Аті Даслер, будемо говорити, що не впевнений. Зараз все може бути. Зараз все-таки м'яча губить шостий номер колективу 0. Владислав Боровик не втримав, плюс суперник тиснув. Треба назад повертатися, досягли вони свого взяття воріт, біло-чорні, зараз про них говорю. Треба назад повертатися, треба відпрацьовувати. Плюс у нас вже і, по суті, заключні вирішальні хвилини цього протистояння триває. Лещенко відпасовує лівіше, з м'ячем команда Дідаслер. Відбувається удар з лівого флангу, такий кіпер забирає Богдан Хомченко. Хомченко його введення стрибує на власній. Один із блакитно-чорних і знову їх атака. Тут вже й підтискати треба. Треба вже повністю віддавати усі сили, які просто залишилися команді 0. Суперник лідирує мінімально і йти вище, спробувати змусити суперника чи помолитися, чи просто вибити м'яча. Я думаю, що 0 до снаги таки це зробити. Принаймні позначувати ось такі речі необхідно. Зараз ще тут один сигнал про порушення правил, так, і штрафний для 0. Дмитро Давидюк, друзі, з власної вантажитиме, всі партнери майже в штрафній площі, подивимося. І переведення праворуч, м'яч, така діагональ, м'яч перелітає через поле і аут матиме Аді Даслер. Це таки невдалий розіграш. Кіпер, знову чуємо Богдана Хомченка, кіпера 0. Він активно підказує своїм партнерам. Але Аді Даслер вийде, проходить ось зараз передача Маркарян. Маркарян пошукає з мене себе ініціативу. Маркарян руками допомагає собі. Вже позиція за суперником. І Маркарян, друзі, він фолить в атаці. Далі вже якось набігає 10-й номер 0 на Маркаряна. Рефері просить без таких моментів. 10-ку 0. Голкіпер Хомченко. Високо, друзі, для ткача. Гравець, для якого була жовта, 2 хвилини відсидів на лаві запасних. Ще раніше він виходив. Говорили ми про те, що Аді Даслер не вдалося все-таки у більшості дотиснути, забити 4-й гол. Натомість 0 забив 2-3-2. Веде Аді Даслер і триває вже 30-та хвилина. Зовсім трішечки часу залишилося до фінального свистка. Зараз вимальовується момент Лещенко і треба точний удар. І точний удар він є, друзі, від Лещенка. Це 4-2. 4-2. Здається, ми не відзначали те, що не вперше вже у рамках Adidas Football Cup 2024. Саме Аді Даслер у такому становищі опинявся, коли 3-1 команда веде, вдруге пропускає, але потім обов'язково забиває 4-й гол. У ворота команди Wild West вдавалося. І ось проти 0, друзі. 4-2. 4-2 в дуже такому бойовому матчі. Один із найбільш запальних поєдинків, іде завершення якого ще одне ушкодження. Зараз негаразди із ногою виникають у Микити Лантука складу Аді Даслер. Партнери вони допомагають четвірці Аді Даслер покинути межі поля. Ще одне у нас ушкодження вже на сам кінець цьому матчі. Микита Лантук, друзі, зазнає травми. Гра продовжується. Ще цей поєдинок триває, 0 поспішає.
команда поступається з різницею в 2 м'ячі. Кутовий. Один з останніх моментів у цій зустрічі. Кутовий. Низом іде розіграш. Далі м'яч летить. Не дається в центрі зачепитися десятці. М'яч у правому планзі. Вже й голкіпер навіть. Він аби пошвидше розіграється. Я у друзі, але далі знову м'яч вилітає. Ігрового часу ті 30 хвилин вже в нас вичерпані, вже триває той час, який пан арбітер додає до цього поєдинку. Адідас від голкіпера, пресинг від Зеро, вибито м'яча Лавровим. Допрацьовує ігровий номер Адідаслер. Треба просто вже відзахищатися, втримати цю перевагу. Значимо, друзі, що чимало в нас рефері компенсує до 30 хвилин. Ми вже переграли команди. Півтори хвилини. Ну, це і ось тут момент. Ось тут момент, друзі. І, як виявилося, це був останній момент в цьому матчі. Не влучає низом у дальній кут. Пресник команди Zero. Відповідно, одержує сьогодні перемогу над суперником Zero. Адідаслер. Ще одна звитяга, теж визначаємо. Wild West подужали. Зараз і Zero подужали. Одесити та полтавчани 4-2.